Сьогодні Мукачево знову у жалобі, адже проводжало в останню дорогу мужнього захисника, гідного сина своєї держави Володимира Данашевського. Чоловік був військовослужбовцем 101-ї бригади ТРО. Добровільно пішов боронити Україну від підступного ворога. Ми з вами є тут для того, щоб попрощатися із людиною, яка мала велике серце, який пішов захищати Україну з нашим героєм Володимиром. Як ми читаємо в Божому слові, який віддав то саме цінне, що мав у своєму житті, своє життя. Бо Бог каже нам, у Івана від Івана, це і написано в 15-й главі, сказано, що немає більшої любові на то, коли хтось віддає своє життя за своїх друзів. Володимир Данашевський народився та проживав у місті над Латорицею. Чоловік був добрим, працьовитим, турботливим батьком та хорошим сином. Саме таким згадують захисника близькі та друзі. Таким він і залишиться у пам'яті людей назавжди. Мукачевець прожив всього 33 роки. Сьогодні убитий воїн-герой Володимир, котрий прожив 33 роки, прощається з усіма, хто прийшов провести його в цю останню земну дорогу. Вічна слава герою! У соборі Успіння Пресвятої Богородиці родина, друзі, побратими та небайдужі мукачівці дякують Володимиру за його стійкість духу, відданість власним переконанням та батьківщині, що навіть ціною власного життя захищав суверенітет та незалежність України. Востаннє схиляють голови та моляться, аби душа героя знайшла спокій на небесах. На нашій стороні є Бог, який нам допоможе у цьому. Нам з вами є тепер важко і сумно на серці, особливо родині. Тому що жінка втратила чоловіка, діти батька, батьки сина, рідні, знайомі, близько людини. Бог укріпив і підтримав родину воїна Володимира, щоб зцілив ту їхню рану, яка болить. Насправді. Просимо сьогодні Богородицю Ісуса Христа про те, щоб Бог зупинив це все. Володимир був хоробрим захисником, мужньо йшов у бій, адже знав, за що бореться. На знак глибокої вдячності за жертовне служіння влади Збройних сил України, старшого розвідника снайпера 3-го розвідувального відділення, 2-го розвідувального взводу розвідувальної роти, військової частини А-729, молодшого сержанта Данашевського Володимира Володимировича. Прийміть. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого захисника Володимира Данашевського. Вічна слава та вічна пам'ять герою.